От постійних там проханнях України або вимогах України по відношенню до зброї, ми також повинні і маємо можливість вимагати, щоб просити, щоб нас навчали в західних країнах, хоча б в Західній Європі, хоча б в Східній Європі, в країнах НАТО. Там ну, фактично в кожній бригаді є там учбові частини при кожній бригаді, і ми б могли відправляти зараз десятки тисяч бійців для того, щоб вони проходили підготовку, поверталися підготованими, поверталися якраз тими, які можуть використовувати ефективно натівське озброєння. І, власне кажучи, от тоді б ми постійно підвищували свою ефективність, і в результаті ми б могли перегравати росіян не кількістю, а саме кажучи, і не героїзмом, якого тут предостатньо, безумовно, але саме кажучи, перегравати їх в класі.